Шановні друзі, що ж, давайте побачимо, хто вболіває за які команди. Спортивний клуб «Дніпро-1» міста Дніпро! Грала достойно, незважаючи на трьох поламаних наших, незважаючи на це, вони зарекомендували себе в ОС. Я ними горжуся. І тим більше у нас зараз багато таких планів. Сьогодні спортивний клуб «Дніпро-1» об'єднує 7 команд. Одна жіноча грає у вищій прем'єр-лігі України. Зареєструвалась спортивний клуб «Дніпро-1» в другу лігу, аматорська ліга області. Дитячих тільки команд 5. Ну, ви знаєте, футбол є футбол. Як говорив великий Лобановський, поле рівне, м'яч круглий, шукайте щастя коло чужих воріт. На жаль, нам не вдалося сьогодні. Але я хочу все рівно поздоровити своїх футболістів з тим, що вони достойно виступили сьогодні. Спортивний клуб «Дніпро-1» організований буквально... Це після Іловайська, після виходу з Іловайська, це один із елементів того, як для соціалізації хлопців, які пройшли війну. І костяк цього клубу все ж таки ветерани батальйону ще «Дніпро-1». У нас в полку є прекрасний стадіон. Ми почали з цього, з малого. У нас вже в 15-му році був свій стадіон на території полку. Є! Всі разом! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла!